Допомоги усіх небайдужих потребує молодий інженер Ігор Остапчук. Чоловік помирає від гострої лейкемії. Щоб вижити, йому необхідна термінова пересадка кісткового мозку. В Україні таких операцій не роблять, а гроші, виділені бюджетом на лікування українців за кордоном, уже закінчилися. Тому родина Остапчуків змушена звертатися по допомогу до наших глядачів. Прогулянка в парку із коханою дружиною для Ігоря – справжнє свято. Три весняні місяці хлопець провів зачиненим у стерильному боксі онкодиспансеру. Півроку тому 28-річному Ігорові встановили діагноз – гостра лейкемія. Відтоді життя родини поділилося на до і після. Почалась ввечері температура і почали розпухати сустави. І ми вирішили піти здати аналізи крові. Побачили, що лейкоцити в 10 разів більшої норми. І нам сказали відразу лягати на лікування. Раніше кремезний баскетболіст. Після 10 курсів опромінень та хіміотерапій Ігор ледве міг ходити. На лікування пішли всі заощадження родини – майже 700 тисяч гривень. Але хвороба повернулася знову. Тепер, кажуть лікарі, на порятунок лише один шанс. Ми всі вичерпали альтернативні варіанти хіміотерапії. Це єдине, що проводиться при цій хворобі, і, на жаль, він не відповідає на таке лікування, тому він потребує тільки трансплантації кісткового мозку. В Україні операції з трансплантації не роблять. Немає свого банку кісткового мозку. Але турецькі лікарі готові прооперувати Ігоря. За їхніми прогнозами, імовірність одужання 95%, якщо провести хірургічне втручання найближчим часом. Однак ціна трансплантації захмарна – 110 тисяч доларів. А родині вдалося назбирати лише 20. І кілька томів відмов від благодійних фондів. Адже Ігор повнолітній, не військовий і не переселенець. Дуже хочемо попросити допомоги наших українських людей, щоб нам допомогли, хто як може. Ми за це дуже вдячні зараз. Ми все зможемо, ми все поборемо. І підтримка людей. І я знаю, що в нас люди в Україні дуже добрі, є дуже чуйні люди, які допомагають і підтримують. І Бог все бачить, і обов'язково їм вдвічі все поверне. Допомога простих українців для Ігоря – остання надія на життя. Єдине, що пропонують йому в Мінохорони здоров'я – чекати виділення бюджетних коштів у спільній черзі. Але щодня його шанси жити тануть. Наталія Савченко, Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер». Подарувати Ігорові Остапчуку надію на життя просить його родина. Якщо ви можете допомогти хлопцеві знайти гроші на трансплантацію кісткового мозку, реквізити ви зараз бачите на своїх екранах. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не залишайтеся байдужими.